З вересня цього року першокласники стануть першопрохідцями нової української школи. За словами начальника управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації Ольги Хоми, в області цьогоріч до першого класу піде 12 200 учнів. Як планувалося раніше, в Міносвіти першачки мали б бути забезпечені новими одномісними партами, підручниками, конструкторами Лего та іншим дидактичним матеріалом, а класи – комп'ютерною та копіювальною технікою. На потреби нової школи держава виділила 1 мільярд 300 мільйонів гривень. З них наша область отримала 75 мільйонів 400 тисяч гривень, плюс 25 мільйонів залишків освітньої субвенції з обласного бюджету та 5 мільйонів 800 тисяч гривень коштів місцевих бюджетів. Загалом більше 100 мільйонів гривень. Однак навчальний рік для більшості дітей початкових класів області розпочнеться без всіх запланованих обновок. На сьогоднішній час ми маємо 290 класів закуплених, що стосується комп'ютерного обладнання. Також близько 40% ми маємо закуплено меблів, тобто ті, які доставлені вже у навчальні заклади. Хоча кошти усі проплачені по всіх районах, об'єднаних територіальних громадах, але ми тільки чекаємо доставки. На жаль, ми мусимо говорити і про те, що наші підприємства не готові до такої кількості забезпечення меблями, які стосуються не тільки Тернопільської області, а власне стосуються всієї України. І маємо той факт, коли виробники зробили певну видачу цих меблів у кожен регіон по тій кількості, яку вони можуть на сьогоднішній час надати. У Тернопільській школі-ліцеї номер 6 імені Назарія Яремчука цією проблемою не переймаються. Кажуть, в кожному класі в них і так гарні двомісні парти. Цьогоріч там ще більше першачків, ніж минулого року – 134. У мене, наприклад, виникає запитання, ми маємо закупити на велику суму нові парти. А що робити тим школам, в яких парти у всіх класах нові вже є? Ну, вони не одномісні, але двохмісні. І ми думаємо, що якщо ми пересядемо з двохмісних парт на одномісні, то зразу набагато все краще буде. Ну, скажімо так, не можу я судити про якість одномісних парт чи двохмісних порівнювати, але в багатьох випадках багато грошей ми викинемо просто так на парти, тому що за старими партами, якщо так можна назвати, можна ще жити і працювати, і вони відповідають тим нормам, які прийняті на тому чи іншому заводі чи фабриці, яка випускає ці парти. Тому, але тим не менше, кажуть, велика дяка за оці слова «нуж» новій українській школі, тому що увага приділилася школі. І на основі цієї «нуж», цієї нової української школи, випливли ззовні такі фактори, які говорять про те, чи буде наш щось у світі, чи не буде. За словами директора школи, речі, яких зараз не вистачає для першокласників, не є основними в навчанні, а додатковими. Головним фактором є готовність вчителя. А педколектив 6-ї школи-ліцею, каже директор Олександр Остапчук, готовий. Його слова підтверджує вчитель початкових класів Ольга Зодько, яка, за її словами, вже з нетерпінням очікує свій новий клас. Що ми могли, то ми зробили. Матеріали повиписували, ще чекаємо. Ще як таких в наявності немає, ну, але дякую батькам. Батькам уже от майбутніх першокласників, вони підтримують навіть своєю участю, навіть своїм бажанням прийти, посприяти, щось робити. І це вже дуже радує. І, звичайно, дивимося тільки з оптимізмом вперед. І я думаю, що в українській школі новій бути. Бо ми цього прагнемо і хочемо. І я сподіваюся, що ми зможемо дати їм всі навички, які потрібні будуть людині в 21 столітті. Це і креативне мислення, це і вміння працювати в команді, вміння відстоювати свою думку, знаходити компроміси. Моє вітання в ефірі «Тема дня», і як ви зрозуміли із сюжету, сьогодні говоримо про готовність тернопільських шкіл до нової української школи. Говоримо про цю тему разом із нашими гостями. Це Леонід Бицюра, заступник міського голови Тернополя, та Галина Федун, заступник директора Тернопільського комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу. Я вас вітаю. Добрий вечір. Отже, розпочинаємо одразу із цифр. Знаємо, що в нашій області в розпорядженні на нову українську школу 106 мільйонів 200 тисяч гривень. Скільки з цієї суми має Тернопіль і наскільки він освоїв ці кошти? Наші цифри трохи більше 6 мільйонів гривень. Ось з них, як відомо, де співфінансування, державний бюджет 70% і міський бюджет 30%. Міський бюджет профінансував повністю ці видатки. З державного бюджету ще очікуємо надходження
коштів. Як вже говорила в коментарі моя колега, основна проблема в тому, що виробництво парт здійснюють сертифіковані виробники, відповідно, є певна затримка по постачанню парт. Ось, у нас цьогоріч більше 3000 першокласників, зараз завершуються об'їзди навчальних закладів, фактично всі заклади освіти готові. От, разом з тим маємо новий заклад, реорганізовану обласну школу мистецтва, яка об'єдналася з загальноосвітньою школою номер 21, в яку додатково були виділені кошти, як міського, так і обласного бюджету. Дуже сподіваюся на те, що школа буде взірцевою для міста, області в майбутньому. Чи є в нас буде одна школа, яка повністю забезпечена новими партами, комп'ютерами, підручниками для першокласників, чи ні? Чи наразі жодної школи? Школи по-різному. Зараз, власне, відсоток постачаємо по-різному. Ну, можна називати окремі школи, в яких це є, ну, але це, знову ж таки, не зовсім принципово. Коли, власне, задумувалося фінансування матеріального постачання, матеріально-технічного постачання першокласів, то, власне, ці ініціатори на урядовому рівні, вони не подумали про те, що є класи, які просто замалі для розташування одномісних парт і так далі. Тобто, як я, як вже говорив директор нашої міської школи, що це не в цьому суть нової української школи. Так, це є оновлення середовища перебування учня, так, парти вже не мають стояти в тих рядах, як ми звикли, так, це має бути можливість перебудови і конструювання простору, але інша концепція і філософія закладена в саму, власне, нову українську школу, яка вирішує суспільну проблему. Пані Галино, чи маєте можливість додати по цифрах, наскільки ми забезпечені партами для першокласників, підручниками? Ви знаєте, підручників для першого класу ще немає, тому що, як сказала міністр освіти Лілія Гриневич, вони будуть орієнтовно вересень-жовтень місяць. Ось решту забезпечення, відповідно до усіх коштів, всі навчальні заклади забезпечені матеріально-технічним обладнанням, методичним обладнанням. У всіх класах є або комп'ютери, або і є ксерокси, ламінатори, ну все, як вимагає нова українська школа. Ось, ще скажу, що відносно парт, в зв'язку з тим, що потужність наших виробництв не настільки висока, ось, то ще парти будуть значно пізніше. Але міністр освіти, коли в нас була велика нарада в Одесі, вона сказала, що цьогоріч на 15 мільйонів орієнтовно, ну, на 2,5 рази більше друкується підручників, ніж колись було. Тому потужність і ще 5-ті, і 10-ті класи однозначно неможливо так вчасно їх доставити і надрукувати. А чи гарантують якийсь певний дедлайн, до якого обов'язково будуть і книжки, і парти? Звичайно, парти, можливо, в деяких навчальних закладах у нас вже є парти, нові, одномісні, в деяких навчальних закладах найближчим часом буде, але от впродовж осені обіцяють і підручники, і парти. Але так як у нас перший клас, перший місяць – це адаптаційний період, їм не потрібно ще настільки, от, відповідно до методичних рекомендацій, підручників, ось. Тому ми на своїх нарадах, на методичних об'єднаннях, у школах керівники навчальних закладів, вони ознайомили педагогів, педагоги пройшли курси і, відповідно, усі вимоги, які мають бути до адаптаційного періоду першокласників, наші педагоги знають і впевнено крокують новий навчальний рік. Якщо батькам скажуть, потрібно здавати кошти, на що це може бути виправдано, на що батьки мають здавати кошти? Ви знаєте, взагалі кошти батьки ніхто в школах не вимагає здавати. Це може бути тільки, якщо батьки виявлять ініціативу, і тільки на батьківських зборах оформляється протоколом, що батьки згідні здати на якийсь певний, і то не гроші, там вчительці, а на рахунок, або закупити якесь, ну, що необхідно в класі. Але у нас сьогодні завершується об'їзд. Ось. І перші класи готові всі міста Тернополя до нового навчального року. Ми багато говоримо про цю абревіатуру НУШ, нова українська школа. Все-таки хочеться почути основні моменти, чим же ця школа буде відрізнятися від старої української школи і чому така виникла потреба в оновленні. Як завжди я говорив, що освіта має бути найбільш гнучкою сферою
людської діяльності в будь-якій державі, в будь-якій країні і в нас також. Бо освіта моделює майбутнє. І от яку вона модель закладає в школі для дітей, які дасть можливості, вміння, інформацію, навики, таким і буде суспільство через буквально там 10, 15, 20 років. Звичайно, ми зараз маємо освіту, яка коренями своїми навіть не в 20 столітті, а в 19 столітті. І це відтворення того типу освіти, коли готувався фактично трудовий колектив для певного виробництва. Ну, це, по-різному це називають, власне, підготовка колективу для конвейерної економіки і так далі. І в зв'язку зі зміною і державних механізмів, і з економічних механізмів виникає проблема інша. Ставляться інші пріоритети, яким має відповідати вже громадянин, щоб бути конкурентоспроможним, щоб бути, соціалізуватися в суспільстві, щоб бути успішним і так далі. Тому, власне, цей принцип підготовки населення дітей до конвейерної економіки, він виражений був в фартушках, це робочий одяг в майбутньому для працівників заводів, фабрики та інших колективів, в організованих таких коробках, просторах, де парти рівно стоять під лінійку, коли є чітка посадка, тобто дисципліна, чітко дзвінок, робоча зміна і так далі. Тобто зараз цієї чіткості не буде? Це вже так. Тому що? Чому? Тому що зовсім інші вийшли пріоритети підготовки громадянина на теперішній час. Зараз вже немає такої потреби. І це просто нереально володіти всю інформацію, яка є. Треба прививати навики, наприклад, критичного мислення. Треба прививати навики ефективної роботи з інформацією. Треба прививати навики вміння спілкуватися між собою і колективної роботи. От, власне, про це йдемо. Пані Галино, як це має бути реалізовано? Ви знаєте, колись, от зараз, як завжди говорили, для чого мені от такі знання, які я отримую в школі? Дуже часто діти не знали, для чого їх вчать. А от особливість нової української школи в тому, що від знань ми переходимо до того, до діяльності, тобто до практики. Дітей вчать певне, наприклад, знання – це ядро, і навколо якого, можемо так сказати, формується практичне застосування. Діти будуть вміти використовувати ті знання свої потім в житті. І тому... Для прикладу, наведіть якийсь приклад, чого навчали, можливо, вчителі. Ось скажу ще, що в минулому році наш Тернопіль не попав в сотню шкіл, яких було пілотне дослідження нового державного стандарту. Але ми, освітяни, не могли так залишити Тернопіль осторонь від інновацій в Україні. І ми наказом управління, начальника управління освіти у двох навчальних закладах, у нас вже пішов пілотний проєкт дослідження впровадження держстандарту на локальному рівні. Це 16-та школа, вчитель Роговська Лілія Ігорівна, і 28-та Коник Надія Ярославівна. Ось вчора у нас була педагогічна конференція серпнева педагогічних працівників. Вчитель ділилася досвідом. Усі були просто захоплені. Показувала, яким чином нова українська школа в дії. Скажу, що нова українська школа – це зміни в змісті і в методах, в підходах. Діти не сидять рядочками, як було сказано, за партами. Вони спілкуються. Дуже важливо, щоб групова форма роботи, кооперативне навчання, діяльнісний підхід. Діти навчаються практично. Ось. І що цікаво, що в новій українській школі тематичне навчання, скажімо так, один тиждень – все про осінь. Певну тему досліджують з різних, як то сказати, боків, з різних наук і вирішують з різних галузей науки. І певні проблеми вони вирішують, знаючи вже, маючи певний багаж, розумієте? Ось. І тоді оті всі компетентності, 10 основних компетентностей, записаних в концепції нової української школи, однозначно вони будуть, школа компетентностей називається. Дуже часто ще люблять казати не нова, а національна українська школа. Ви знаєте, ми одного разу з колегами вже отак спілкувалися і думали, це ж дійсно, ми навчаємо бути ініціатором, громадянином України, патріотом, але це все практично. Ось наші вчителі, які в пілотному дослідженні брали участь, вони впевнено сказали, ми хочемо продовжувати цей проект. Тому що там тісна співпраця йде з батьками. Вчителі, досить того, що прекрасний освітній простір, класи ще бувають замалі, але
від знань до практики, отака діяльність, не навчання. А чи визначається реформа якісь чіткі ліміти для наповненості класів? Бо от бачимо, для прикладу, в 6-й школі 36 учнів в одному класі. Чи ставить Міносвіти якісь конкретні рамки? Ви знаєте, орієнтовно до 30 учнів. Ось, але в зв'язку з тим, що у нас багато дітей цьогоріч піде 3286, якщо я не помиляюся, в 110 класах. Ось, і вже виходячи з таких умов, які є, але вчителі, відповідно, на окремі предмети у них є поділи, українська мова, англійська мова. Ось, і отака групова робота, взаємодія в групах, вона дає вчителю можливість організувати навчальний процес так, щоб вони не сиділи за партами, не запам'ятовували непотрібну інформацію вибірково, а діяльнісно навчалися. Питання стосовно вчителів. Також була обов'язкова умова, це їхня перепідготовка, і окремо кошти для цього також виділялися. Скільки вчителів пройшло таку перепідготовку, скільки це коштувало і в чому суть цієї перепідготовки? Я вам скажу, що в минулому навчальному році взагалі підготовка вчителів перших класів методичним центром управління освіти здійснювалася впродовж усього року. Отак, вперше, що ми зробили, ввели пілотне дослідження. Далі вчителі мали пройти курси. Пройшли 3 сесії курсів в нашому інституті після дипломної освіти. Наші тренери їздили на навчання у Київ, проводили з ними навчальні сесії. Це очні курси. Проте на платформі, онлайн-платформі Edera усі вчителі пройшли онлайн-курси 60 годин навчання і мають право тепер викладати, навчати дітей у першому класі. Проте не лише онлайн-курси і очне навчання. Було дуже проведено багато методичних заходів. Методична служба надавала супровід педагогічним колективам, вчителям перших класів. Але ще відрадно, що онлайн-курси проходили не лише ті вчителі, які будуть мати перший клас. З метою підвищення професійного рівня пройшли онлайн-курси педагоги, які мають другі, треті, четверті класи, заступники директорів, вчителі, предметники. Я би хотів доповнити, що концепція нової української або національної української школи, як би це нам також так, подобається, передбачає також певні зміни по підготовці вчителів. Безумовно, буде підвищення кваліфікації, але разом з тим буде розроблений механізм, за яким і це підвищення кваліфікації можуть здійснювати не тільки там бюджетні установи, комунальні установи, але й приватні, і громадські. Тобто це одна така новація, а інша новація – це добровільна сертифікація, так би мовити. Тобто якщо вчитель захоче пройти або виявить бажання, знаючи свою вміння, силу, виявить бажання пройти цю добровільну сертифікацію, він отримає надбавку 20% до заробітної плати. Це, власне, ті речі, які спрямовані на підвищення мотивації вчителя. Бо без мотивованого вчителя, без вчителя ініціативного, того, який буде сам розвиватися і розвивати учнів, звичайно, ця концепція не буде вдалою. Скажіть, як вчителі сприймають ці зміни, і як ви бачите, чи розуміють вони, що від них вимагається реформа? Так, пройшовши онлайн-курси, пройшовши очні курси, наші вчителі просто знають, що вони мають робити. Прийшовши в перший клас, і не просто от прийти у клас, не знати, за що братися. Ще скажу, доповнюючи Леоніда Олексійовича, що колись підвищила велика кваліфікація тільки в інститутах після дипломної освіти. А тепер, відповідно до нового закону про освіту, мають право підвищувати кваліфікацію, потрібно підвищувати впродовж 5 років, набрати 150 годин. І от відрадно, що управління освіти виграло великий україно-європейський грант. І методична служба, науковці міста Тернополя, педагоги готували матеріали на подання ліцензійних, на здобуття ліцензії, щоб отримувати, підвищувати кваліфікації, вчителі наші отримували сертифікати. Ще одне важливе питання на сьогодні. Знаю, що 29 серпня, в середу, виконком прийняв рішення зробити групи продовженого дня платними в Тернополі. Хочеться почути більш детальну інформацію, яких це стосується. Яка це плата, як вона буде визначатися? Розкажіть, будь ласка, більш детально. Я трошки вас уточню, щоб інформація була максимально коректною. У 2010 році спільним наказом управління економіки, управління освіти і Міністерства, фінансів, Міністерства економіки, Міністерства освіти було прийнято наказ про впровадження платних послуг в закладах освіти. І з того часу
в різних містах по-різному власне ці платні послуги впроваджувалися. До них, наприклад, належить майже 10 послуг, і в них входить, наприклад, підготовка до навчання в вищому навчальному закладі, поділ груп, група продовженого дня там і так далі. Оскільки цього року держава відмовилася від фінансування груп продовженого дня, це додавало фінансове навантаження для шкіл, і цей обов'язок ліг вже на місця, на міста, на села, на райони і так далі. От якщо для прикладу скажу, що річна сума утримання груп продовженого дня – це 11 мільйонів гривень. При тому, що освіта до кінця не дофінансована по зарплаті, то можна говорити, що це додатковий тягар для фінансування освітніх закладів. Тому ми запропонували наступну форму, щоб надати можливість на рівні школи визначати, скільки потрібно зробити груп продовженого дня, скільки годин діти будуть перебувати в тій групі продовженого дня, і, відповідно, на рівні школи розробляється калькуляція, в яку входить видатки по заробітній платі, нарахування інше, і вже тоді формується, скажімо, вартість самої групи продовженого дня. Міська рада, з свого боку, готова дофінансовувати, власне, ці такі групи, але треба розуміти, що це додаткові видатки, від яких держава відмовилася, і, відповідно, ми маємо разом шукати спосіб вирішення, власне, такої проблеми. Чи можете ви підтвердити інформацію про те, що, для прикладу, в 9-й школі, як зазначалося у соцмережах, така плата буде становити 60 гривень за годину? За день, перепрошую. Тобто це виходить близько 1200 гривень за одну дитину на місяць. Ну, це щось за велика цифра. Я думаю, що вони би не встигли вже порахувати цю цифру, оскільки рішення було підписано тільки вчора, а оприлюднено тільки сьогодні. Тому я думаю, що це фантазія. Але, звичайно, в кожній школі, зокрема, після розмови з батьків, буде визначено порядок функціонування цих груп продовженого дня. Ще раз повторюся, що уряд відмовився фінансувати групи продовженого дня в цілому по Україні. Ці видатки становлять додатково для міського бюджету 11 мільйонів гривень. Ви говорили про співфінансування з міською радою для деяких категорій. Чи можете зазначити, про які категорії це йдеться? Це пільгові категорії, на які розповсюджується, наприклад, безкоштовне харчування в школах. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими потребами, також діти учасників АТО, діти загиблих учасників АТО. Ці категорії передбачені, власне, в положенні, яке буде надіслано всім закладам освіти. Щодо інших нововведень, які стосуються навчального процесу, це цього року визначалося, хто буде прийматися в яку школу за пропискою. Так. Хочеться дізнатися, наскільки вдалими були такі зміни? Ну, це черговий експеримент, який, там, я не знаю, чи до кінця він був добре продуманий Міністерством освіти. Таких експериментів можна нарахувати багато. Експерименти, які тривають з професійно-технічною освітою, яка фактично зараз руйнується. І, на жаль, позиції Міністерства освіти в цьому плані ми досі не почули. Але хочу сказати, що це був виклик певний для наших навчальних закладів. І чому пояснюється така велика кількість в окремих класах? Тому що є певний рейтинг наших закладів освіти. І найбільш успішні заклади, безумовно, батьки намагаються дітей своїх туди влаштувати. Ось, шоста школа, про яку йшла мова, один з успішних закладів, тому, власне, такий інтерес батьків був. Тут є, звичайно, проблема, тому що на різних мікрорайонах щільність населення різна, і для того, щоб спрогнозувати цю мережу і наповненість класів, треба було багато зусиль докласти. Виникали і конфліктні ситуації, виникали і ситуації, коли люди масово за день прописувалися на певних вулицях для того, щоб потрапити в школу. Ну, ми врегулювали ці процеси, намагалися уникнути конфліктів, і, ну, ніби по загальному все досить добре. Ще треба сказати, що Тернопіль, як місто, не просто очікує якихось вказівок і наказів від Міністерства освіти. Ми самі генеруємо рішення, які Міністерство освіти переймає.
До таких рішень можна, наприклад, віднести конкурсний відбір директорів закладів освіти. Ми вже запровадили цю контрактну форму, частина директорів вже призначена за конкурсом, прозорим, який абсолютно відкритий, за таємним голосуванням і так далі. А міністерство лише планує це робити в новому законі про загальну освіту. Ось. До такого ж прикладу можна віднести і інші ініціативи. Загалом Тернопіль зараз війшов в високий рейтинг по успішності. Я скажу, що Тернопіль зайняв друге місце за результатом на ЗНО. Це ще раз підтверджує те, що останні роки ми цей пріоритет освіти для нас, він, власне, виправдався. Але ми маємо можливість переглянути графіку, інший рейтинг шкіл за результатами ЗНО по 2018 році. І можемо дізнатися, скільки саме тернопільських шкіл увійшло в топ-200. Маємо третю школу, гімназію і... 29. Так. Чому? Це чому три школи? Це ті три школи, які традиційно у нас є в лідерах. Знову ж таки, скажу вам, що успіх школи і успіх учнів максимально залежить від тої атмосфери і клімату, який створений, власне, в закладі. А клімат і атмосфера, вона залежить не тільки від матеріально-технічних засобів, освітлення, там, меблів, екранів, мультимедії і так далі, але й від роботи з колективом, яка створена атмосфера доброзичлива, ефективна для вчителя. Тому, власне, у нас такі лідери. На жаль, є директори, які не справляються своїми обов'язками. На жаль, мусимо завершувати. Про це, напевно, поговоримо вже наступного разу. Я вам дякую, що завітали до нас у гості і розповіли про найважливіше, найактуальніше, пов'язане з новою українською школою. А глядачам дякую, що дивилися нас. До зустрічі на телеканалі ТТБ.